Він не такий масивний на вигляд, як фабричні сільськогосподарські помічники. Утім, цей міні-трактор довжиною трохи більше метра дасть фору багатьом іншим. Його гуркотінню творець Петро радіє, як сміху дитини. Що робить? Працює! Такий трактор компактний, зручний та легкий у користуванні. Ідею його створення винахідник-раціоналізатор виношував ще з дитинства. Виникла мене ідея зробити його ще в школі. А школу я закінчив у 74-му році. А зложив я його десь до 2000 року. Я його зложив, потихеньку запчасти до цього собірав. І це у мене 10 років пробув, 2 роки я ним обробляв город. Цей винахід надійніший за покупник, зізнається його винахідник. Адже зібраний він по гвинтиках з надійних матеріалів, що були в той час під рукою. Коробка з ГАЗ-51 – задній міст від радянської Побєди. Своє дітище пан Петро постійно вдосконалює. Він все життя займається різноманітними винаходами і не шкодує на них сил та здоров'я. Пальці побиті, ось особливо ці два вказівні, то побиті. Це... А який перший був винахід ваш? Перший винахід? В школі, як я ходив у школу, зробив я такі, ну, віса, такі, знаєте, на пружині, нарисував шкалу. Такий трактор, зізнаються сусіди, що вже оцінили його можливості, справжня знахідка для хазяйновитого господаря. Оця техніка отакого задовольняє транспортні проблеми, деякі обслуговування сільськогосподарських культур, і то, як би сказати, це так, цяцька для мужчини. В деякій мірі навіть лучше, як машина. Саморобний млин – другий помічник у дворі пана Петра. 12-літрове відро пшениці, десь хвилин 6. Ячменю трошки більше, хвилин 8 може. У підсумку задоволені усі – і сам Петро Олексійович, і його дружина Наталя, і свині, яким на швидкоруч приготований харч до смаку. Млин він зробив, оце для поросяток, оце, якщо ми це ось їх годуємо цією ж дертю. А годуємо їх, це нам економія на наш сімейний бюджет, учимо дівчат. Чоловік у мене молодець, його золоті руки. Він в мене, ми не маємо поняття купляти все, він все сам оце робить, все. Ось ще одна корисна та незамінна у господарстві річ – коса. Їй пан Петро додав зручності, яка знадобиться у транспортуванні. Це з алюмінію, з розкладушки. Тут він, барашек, все, транспортне положення, наприклад, там, на велосипеді, я вішаю на руль її і поїхав. Серед інших корисних винаходів Петра – компресор та корморізка. На останній сім'я Осауленків навіть вичавлює сік з фруктів для консервації. Мать, ну як сказати, ну, щось мать таке і врождене, що тягне до металу. Так як жінка на кухні тягне що-небудь там вигадати, да? Правильно? Хоч і рецепти мільйона, в кожного свої, так і це. Зав'язувати з винаходами Петро Осауленко не планує. Вже скоро він починає збирати черговий трактор. Ще більш потужний, економічний та функціональний. Євгенія Гнівшова, Юрій Підлісевич, Вік, Кановини.